Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підсумки року 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, потреби та допомога нашим військовим. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії головний сержант військової частини, майстер-сержант Віталій Пискун та голова фонду сприяння 25-ї окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Віктор Кучинський. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Віталію, ну про січеславських десантників відомо всьому світові. Ви служите в легендарній повітряно-десантній бригаді. Слава про січеславців шириться щодня. Розкажіть про ваших воїнів, які вони і як загалом пройшов цей рік для вас. Доброго дня, пані Тетяно. Да, дійсно, 25-та бригада має славетне минуле, героїчне сьогодення. Починаючи ще з 14-го року, бригада приймала участь на найтяжчих напрямках, на найвідповідальніших напрямках, починаючи ще зі звільнення міст, таких як Лиман, Шахтарськ, Слов'янськ, Краматорськ, на Луганському аеропорту стояли, на ДАПі, на Донецькому. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію бригада віддано б'ється за свободу України, також приймаючи участь на всіх найтяжчих напрямках, і ефективно проводить дії як в оборонному бою, так і в штурмових. Що тільки казати за Харківську операцію по звільненню місця Ізюм, так, Лиман. Да, дуже, дуже потужно. Особовий склад мотивований, настроєний на перемогу. От, знищили сотні ворожої техніки, не считали вже навіть безліч особового складу противника. Ну, б'ємо ворога, як можемо, настроєні на перемогу, тож все. Цей рік 2023, якщо порівняти з попереднім роком, що можете сказати про нього для вас, для воїнів? Ну, для нас, так як ми вже 2 роки воюємо на тяжких напрямках, кожен рік несе якісь свої, як кажуть, виклики. Виклики, да. Ну, тяжко, тяжко, ворога нам набагато більше, але якість наших воїнів допомагає нам з ним ефективно боротись. Тому пане Віталію, якими якостями повинен мати воїн, щоб стати саме січеславським десантником? Ну, весь особовий склад бригади мотивований, заряджені на перемогу, треновані, професійні. Особлива увага дуже приділяється в нашій бригаді саме от навчанню та тренуванню особового складу. Нікого в бій не відправляємо, поки повністю не удосконалимо бійця. Тому якщо звертаюсь до всіх, якщо готові приєднатись до лав Січеславської бригади, всіх запрошуємо, проведемо навчання, тренуємо. Як такових критеріїв відбору немає, ми беремо, розглядаємо кожну кандидатуру, дивимося на його сильні сторони. Стосовно цих сторін, зразу направляємо на якесь правильне русло, вибираємо йому професію, тренуємо, підготавлюємо. Тобто, як такових критеріїв немає. Тобто, ну, чекаємо всіх. А які професії зараз потрібні у війську? Ну, зараз сучасна війна. Війна технологій і досвід, в принципі, кожного потрібен. Майже всі професії, будь-то водії, будівники, якщо є спеціалісти там IT-технології, програмісти, то що зараз ефективно використовуються там безпілотні авіаційні комплекси. Всі професії нужні, всі професії важні. Тож, так, якщо все, ждемо, любі ваканти, все є. Будь-хто бажаючий може приєднатися так до вашої бригади, да. Оцінюються сильні сторони і тоді вже так, працюєте да, над ними. Да. Працюємо над сильними сторонами, обираємо йому напрямок, на якому підготовлюємо. Зараз ми вже відкрили свій сайт відкритий 25-ї бригади, де можна зайти офіційно, оставити заявочку, там вказуєте свої побажання або свої фахові якісь навички. І все зв'язується в рекрут наш, і все зв'язується з ним, і повністю ведуть його до моменту, поки не потрапив в бригаду, і далі вже підготовка. Скільки ви вже в цій бригаді? Я вже в бригаді з 2009 року. Угу. Да, ну, я
14 років в бригаді. 14 років. Ну, я не вважаю там строкову військову службу. Тобто на контракті з 2009 року, саме іменно в 25-й бригаді. Які виклики перед вами поставали? Ну, я пройшов шлях від солдата, як кажуть, до головного сержанта бригади. Безліч різних професій опанував. Виклики різні були з 14-го року, і сміливості, як то кажуть, перевірило свої здібності, якісь навіть надздібності. Тому були моменти, коли ви думали, що ви вдруге народились? Та, я думаю, кожен військовий, який приймав участь в бойових діях, такі моменти наступали колись. Кажуть, люди, хто не були на війні, не знають, як це вірить в Бога, да, і вірить в свої здібності. Тому тяжко, але жага до навчання завжди допомагає. Ти вчишся. Хто навчений, хто вміє свої знання втілювати в життя, все буде добре, все. Що вас мотивує як бійця, коли вам складно? От ви розумієте, що зараз перед вами якийсь певний виклик? Ну, мабуть, любов до своєї країни і те, що не так далеко від фронту знаходиться і моя сім'я, рідні. І я знаю, що, ну, а хто, як не я, повинен захищати нашу країну, моїх рідних, близьких. І як один мій знайомий казав, мені дуже подобається його фраза, якщо не ми, то будуть воювати наші діти. А я не хочу, щоб мої діти воювали. Я хочу закрити ці питання зараз і тут. Дійсно. Дякуємо вам за це. Зараз поруч із вами представник благодійного фонду сприяння 25 і окремій повітряно-десантній бригаді. Розкажіть про співпрацю з цим фондом. Чим саме вашим бійцям допомагав цей фонд протягом всієї своєї діяльності? Спочатку заснування фонду, фонд активно допомагає нашій військовій частині. Це і матеріальна допомога, там генератори, шини на автівки, самі автівки приганяли, якісь там сухпайки привозили, те, що там, наприклад, десь щось недовистачало. І це там і окопні свічки, і все. Тобто це, ну, така допомога, вона була, як кажуть, дуже, дуже потужна. Необхідна. Да, і необхідна. Ну, також хочеться подякувати очільнику фонду Тригнатичу за організацію для бійців концертів, якихось взаємодії, да, там, от, з школами, з дітьми. Бійцям треба відпочинок, треба трошечки відходити від бойових дій. От, це, ну, дає такий перезаряд для хлопців, для продовження відновлювати нашу свободу, відновлювати і наближатися до перемоги. Тому дуже дякуємо фонду, дуже плотно співпрацюємо. Дякую вам. Пане Вікторе, які основні напрямки діяльності фонду, взагалі, як пройшов цей рік для вас, що зробили, чого досягли? Дякую, пані Тетяно. Ну, 23-й рік – це рік створення нашого фонду. Ми з бригадою почали працювати набагато раніше, а в 23-му потім підійшли до того моменту, що треба мати юридичний статус, і так був створений фонд. Основні… Ну, коли створювали фонд, планували, і коли почали працювати, то життя трошки скоригувало наші дії, і ми, в принципі, пішли в тих напрямках, які виникли найбільш необхідними. Крім матеріально-технічної допомоги, там продукти харчування, ще щось, був створений юридичний департамент при фонді. Чому? Тому що у бійців дуже багато виникає якихось питань, на які вони своїми силами не можуть дати відповідь, бо просто не вистачає фаху або знань, не вистачає. Наші юристи допомагають. Це якісь там питання з виплатами, там ще якісь питання. Ну, достатньо грамотно скласти запит, і відповідь на це питання вже можна отримати значно скоріше. Це от один із таких моментів, який створений був, життя змусило створити цей юридичний департамент. Підтримуєте, можливо, ще технікою, якимись там спорядженнями бійців, окрім гуманітарної допомоги? Так, ми до створення фонду, ми 4 автомобілі були поставлені у 22-му році, це ми як фізичні особи просто віддали в бригаду. В цьому році 2 автомобілі, один з Литви і один наш з України, 2 автомобілі, чи може я і забув щось, бо ж мало.
Ну, два, чітко пам'ятаю, впевнений, два автомобілі. На ходу вони ще? Так, мені фотографії скидували, пишаються, кажуть, все з ними добре. І автомобіль Hyundai Tucson золотого кольору, ми передали його на початку, в березні, дозору, тільки війна почалась, ми цей Tucson передали. І скинули, я думав, що в нього нічого не залишилось, бо втрачається техніка. Мені скинули фотографію місяць тому, він живий наш Tucson, все з ним порядку, він працює. Да. Це знаєте, як квіти подаровані, якщо зів'яли, значить не з любов'ю подаровані, якщо з любов'ю подарували, значить він ще на ходу і ще виконує свою бойову задачу. А от потреби, які зараз взагалі нагальні потреби і чи змінюються вони з часом? От щось в цей період потрібно одне, в інший період щось інше? Ну, от коли ми починали працювати, то акцент був на автомобілі. Автомобілі були найнеобхідніші. Зараз дрони. Дрони стало зрозуміло. Та й ворог успіває переорієнтуватися вчасно. Зараз ми акцент робимо на дрони. З Латвії маємо постійні поставки третіх мавіків. Ну, на жаль, вони коштують грошей багато, тому ми не стільки, скільки треба, і не стільки, скільки хотілося б нам ми поставляли, але дрони від фонду заходять в бригаду. Потреби змінюються по сезону, в принципі. Почалась зима, треба теплі речі, треба обігрівачі, треба буржуйки, треба приходить весна, трошки міняється профіль. І наші партнери це знають. Ну, в общем, уже життя і зовнішні умови диктують нам нові виклики. Умови праці, умови і потреби. Де ви берете це все? Це не так вже й легко діставати це, всі відповідати на всі потреби бійців. Коли ми починали, то було дійсно важко, було своїми коштами все ти не зробив. Все починали своїми коштами. Я і декілька моїх близьких товаришів, от ми скидувалися і купляли автомобіль, наприклад. Ну, один раз ми зробили, другий раз, сімейний бюджет вичерпується, а хтось там ззовні або з недовірою, або бажання не виявляли таке. Але ми працювали. Сьогодні нам ідуть пропозиції, до нас звертаються, нам щось пропонують, щось. Ну, в общем, набагато простіше стало, тому що до нас пішли люди. І люди, і підприємства, і... Підтримка є. У нас з'являється сьогодні підтримка ззовні, навіть від кого й не очікували. Декілька підприємств було, я звертався до них рік тому, вони сказали, добре, ми розглянемо ваше питання. Ну, вони розглядали довго, але, наприклад, місяць тому одне із підприємств самі зателефонували, пропонують допомогу. Ще одні. Зараз відчувається підтримка фонду. Це добре, що дійсно не забувають, що в нашій країні війна і потреби зростають кожного дня. Так. Пане Вікторе, як у суспільстві сприймають взагалі вашу діяльність? Це таке широке питання. От іде війна, і війна йде за існування українців як нації, України як держави, іде війна. Багато людей в нашому суспільстві цього не розуміють. Вони досі думають, що це якесь тимчасове непорозуміння. Ні, війна йде жорстка, і війна йде на винищення. Ворог хоче знищити нас як вид, як популяцію українців. І от задача фонду, вважаю, військові, вони воюють, у них нема часу тут займатися або пропагандою, або поясненнями людям. Робота фонду зводиться до того, що люди, які нам допомагають, дивіться, зараз я акцентую, що хай діти малюнки малюють бійцям, вони в бліндажах їх чіпляють там, з українськими прапорами, з танками, слава Україні, героям слава, пишуть дітки. Коли дитина малює малюнок, вона передає те, що в нього всередині, вона передає це на малюнку. Він про це думає, він бажає перемоги своїй країні, він розуміє, що він українець, він розуміє, що це йде зараз війна за його державу. Від цього, коли батьки звертаються до дитини з проханням, щоб він намалював, батьки цим переймаються. І от я думаю, це такий приклад, самий простий, але він достатньо дієвий.
У нас Криничанське відділення, я підкреслю, і пишаємось ми їхньою роботою. Там цілі села, декілька днів тому привіз продукти харчування, каже, я заїхав в село, там ціла фабрика по волонтерській допомозі. Об'єдналась громада, так. Вони варять кутю, несуть продукти, в кого що є. І одних села їздили в бригаду, їздили декількома автомобілями, возили продукти харчування. І вони бачать нашу роботу, вони бачать життя бійців на передовій, вони розуміють. І от якщо сюди ворог не зайде, там, так, де оці села знаходяться, так. Там от мала до велика, там всі встануть, всі піднімуться на оборону своєї батьківщини. І от в суспільстві задача фонду – це збудувати місток між військовими і суспільством, і цивільним суспільством. І в нас, думаю, трошки виходить в цьому напрямку робота, тому що навчальні заклади, от нас запрошують, колись, не буду назви казати, бо ви сказали, жодних так. Ідентифікацій, да. Один з навчальних закладів, школа середня, наша міста Дніпра, вони плетуть сітки, вони збирають на кожній. От день десантно-штурмових військ був, вся школа, від кожного класу приготували подарунок. Скільки в школі класів було, от вони пакунок... Називайте школу можна. А, школу можна. Так. Дев'ята школа спеціалізована. Вони збирають, на Пасху збирали, на день десантно-штурмових військ збирали. Ну, в общем, яскраві свята. Залучаються і батьки, і діти. Весь шкільний колектив працює в цьому напрямку. От подумайте, скільки людей вони охоплюють. Ну, там все в порядку, там вони розуміють війна і розуміють, чому йде ця війна і як вона повинна закінчитися. Дійсно, для кожного бійця важливо, щоб про нього не забували, щоб він відчував цю підтримку щодня і цей ментальний зв'язок щохвилини, коли він на полі бою. І наша задача – це не задача військових, доносить до суспільства, до людей, будить їх, що йде життя за існування нашої країни, за існування нашого народу, як виду взагалі. Тому що ворог хоче знищити українців. Пане Віталію, ваша думка, яким ви зараз, от січеславські десантники, бачать обличчя ворога? Який він зараз, що, можливо, змінюється в ньому з часом? Ворога. Ворога ми завжди бачимо як ворога. Чесно, мої бійці бачать, що ослаблені, не вмотивовані, таке погане слово, їх як м'ясо кидають вперед. Єдине, що складно, що набагато більше ресурсів, набагато більше особового складу у противника, і дуже тяжко оцю навалу цих тарганів, як кажуть, відбивати. А так, трішки так зневажливо відносимося до цього, тому що вони не мають якоїсь світлої мети в цій війні. А ми все-таки воюємо за свою землю, за свій народ. Тому вони не мають права знаходитись навіть на нашій святій українській землі. Пане Вікторе, ваші плани на наступний рік? Кажуть, не треба оголошувати теж задумки. Так. Ми бачимо, я і не буду конкретизувати, сподіваюсь, наступний раз запросити, я скажу, що ми це вже зробили. Ми хочемо опанувати... в напрямку дронів, будемо працювати, ми хочемо зробити їх якомога доступнішими для наших бійців. І вже зараз іде робота, я думаю, декілька місяців ми отримаємо якісь вже результати з цього. Це саме таке найбільше наше бажання сьогодні із найголовнішого. І потреба бійців, певно, так. Я хочу додати до слів Віталія, вибачте, як цивільний, так. Але ворога, їх там 140 мільйонів, на 40 мільйонів, але якщо взяти якісні сторони, ми переважаємо їх на якісними складовими. Їх всього в 4 рази більше. Тому, вибачте, пане Віталію, що з точки зору цивільного, але в 4 рази більше це зовсім небагато. І оця фраза: у нас на 3 наших бійців 2 вищі освіти, а в них на 3 їхніх бійців 2 судимості. Тому хто? У нас воюють навіть кандидати
наук. Так, бо війна чіпила, стосується кожного, дійсно кожного українця. І ми знаємо, що за кожним нашим захисником стоїть сила, міць і віра наших українців, кожного в суспільстві, у перемогу, нашу найближчу перемогу. Віримо, що 2024 рік дійсно буде переможним. Дякуємо вам за вашу підтримку наших військовослужбовців. Дякуємо вам за те, що стоїте і захищаєте нас, українців. Нагадую, ми сьогодні говорили про підсумки року 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, потреби та допомога військовим. В гостях нашої студії були головний сержант військової частини, майстер-сержант Віталій Пискун, голова фонду сприяння 25-ї окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді Віктор Кочинський. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.